Одного чорного квадрату, який презентували напередодні, чернівцям було замало. Саме тому тепер на площі філармонії стоятиме ціла скульптурна інсталяція, присвячена творчості Казимира Малевича, переконаний художник. Я тішу це з того, що це відбувається не в Нью-Йорку, не в Лондоні, не навіть в Києві, де народився Казимир Северинович Малевич, а в Чернівцях. Ми маємо можливість сьогодні показати людям, це не стосується чернівчан тільки, українцям, росіянам, що все-таки український художник польського походження професор Казимир Малевич сьогодні присутній в Чернівцях. Відкривав новий чорний квадрат митець за участі мера міста Олексія Каспрука. Я радий, що є активні творчі люди, які розвивають мистецтво в нашому місті. Я радий, що з'являються нові чернівецькі легенди, які будуть тішити і містян, і туристів, і переконаний, що дійсно у чернівців велике європейське майбутнє і дуже близькі європейські перспективи. Саме ці слова і стали одним з ключових меседжів чернівецького чорного квадрату, який потім покриють лаком та увіковічать. Щодо самої інсталяції та її образів, до прикладу супрематичного портрета Казимира Малевича, художник каже наступне. Він не користувався контрастом жовтим і блакитним кольором, бо тоді це для нього здавалося не актуально, бо він не бачив цю українську символіку. Для мене це важливо, що Малевич, його образ жовто-блакитний з білим. Що стосується драбинки, то це кожна людина має право на 5 хвилин успіху, на щастя. Митець переконаний, що зі встановленням такої скульптурної інсталяції чорного квадрату чернівці стануть ще більш креативним містом. І відтепер це буде місто не тільки поетів, а й художників. Це місто дійсно на це заслуговує, це місто креативне, місто поетів, а тепер місто буде художників. Федірка і Малевича, і мені це важливо було. Ми не повинні згадувати тільки лише Пауля Целана чи Ольгу Кобилянську. Ми повинні пам'ятати про що українці є знакові, брендові імена в цьому світі. Іван Бочолинський, Денис Науменко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».